Zelenski cere civililor din regiunea Donetsk să plece. Mesajul vine după noile atacuri ale armatei ruse din regiune. 8 oameni au murit și 3 copii au fost răniți în orașul Toretsk. Zelenski denunță raportul care afirmă că tacticile militare ale Ucrainei au pus viețile civililor în pericol. Це був свідомий удар окупантів. Черговий акт терору, цинічний і прорахований. Вони знали, куди б'ють, і, очевидно, хотіли, щоб люди постраждали. Про те, що до цього і тисяч інших злочинів російських терористів, ми не бачимо чітких і вчасних звітів від деяких міжнародних організацій. Ми побачили сьогодні зовсім інший звіт від Amnesty International, який, на жаль, пробує амністувати державу-терориста і перекласти відповідальність з агресора на жертву.